Привіт, друзі! Допомагати своїм рідним – це дуже добре. Тому почати наш випуск сьогодні мені хочеться саме з такого сюжету. Подивись, снімем репку. Давай. Бабка за репку, внучка за бабку. А, так це вони фільм знімали з дуже неочікуваним фіналом, як на мене. Та все одно я від своїх слів не відмовляюсь. Ось вам ще одна помічниця. Лешка, ти що робиш? Сахар сипиш? Для чого? Щоб сладко було. Маленькі діточки дуже кумедні, та ще вони дуже добре показують свої емоції. Трохи щось не так, по обличчю все видно. Ось вам приклад. Так мило посміхався, аж раптом взяв і злякався. Цікаво, що ж його так налякало? А от наступний малюк нічого не боїться, тому що має такого друга. З песиком можна і на дивані полежати, і з улюбленою іграшкою погуляти. Ще про тваринок подивимося в наступній рубриці. А в мене все. Па-па! Всім доброго дня! У тваринок теж життя цікаве та насичене різними подіями. Починаємо слідкувати за ними. Котику Термінова знадобився килимок для мишки. Тільки для якої? Я про мишку. А зараз для вас потанцюють. А хто – не скажу. Зараз самі побачите. Незвичайний таночок. Цікаво. Його тільки в парі танцювати можна. А наступний наш герой зіткнувся з непростою проблемою. І що це за незнайомець з'явився біля мого улюбленого місця відпочинку? Лежить собі такий спокійний, навіть не реагує на моє обурення. А зараз сюжет без коментарів. З вами таких пригод не було, а зі мною якось таке трапилося. Просто сон дуже цікавий був. На цьому все. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». Па-па! Вітаю всіх! В спорті завжди треба бути уважним. Трохи відволічешся і може статися отаке. Ото халепа! А так добре їхали, та через помилку одного велосипедиста постраждали інші. Не пощастило наступному хлопцю. I feel so messed up. I need to get this in slow-mo. Oh, shit! Whoa! Get this in slow-mo. Oh, shit! Whoa! Ай-яй! Боляче, напевно. Та що ж поробиш? У спорті без шишок та синців не обійтись. Про це також знають і ці дівчата. Та щоб стати неперевершеними майстрами, треба багато тренуватися. Тож дивіться та захоплюйтесь.
Молодці! Дуже круто! Бажаю вам великих досягнень та перемог! Далі на вас чекає рубрика «Родинні веселощі». На все добре! Привіт всім любителям веселощів! В нашій рубриці йтиметься саме про них. Почнемо з от такого смішного розіграшу. Мавпа замість нареченої? Ото прикол! Тепер банани завжди в хаті будуть. А от наступні дівчата просто пішли випити чаю. І от чим для них це закінчилось. Ну тут не вгадаєш, коли чхнути захочеться. Зато маску для обличчя вдома не потрібно робити. Далі в нас курйоз на сцені. Докрутився! Що тут скажеш? З професіоналами таке час від часу трапляється. Наостанок про одного талановитого чоловіка в звичайному аеропорті. Який молодець! Весь час би таку музику слухала! Бажаю вам гарного настрою, яскравих вражень та море позитиву! До зустрічі! Thank you.